Таня Микитенко є з нами на зв'язку, журналістка, блогерка і кумир тисячів і сотень тисяч українців. Вітаю, Таню, гарна вишиванка. Ти роблю всім компліменти. Дякую. Тань, будемо говорити цього разу не про регулієве знавство, а про медійну безпеку. Зокрема, про присутність людей, так би мовити, з брудненькою репутацією і в загальнонаціональних марафонах, і в тому контексті, як вони перефарбувалися, перехрестилися, не побоюсь цього слова, певні з них. Ну і про те, як українські журналісти зверталися, зокрема, і до Мінкульту, і до влади, щоб якось провести ревізію цього загального національного марафону. Бо дуже важко забути висловлювання певних панів і паняночок ще до повномасштабного вторгнення, про те, як вони лобіювали і фактично внесли свій внесок в те, щоб це вторгнення відбулося. Ви точно досліджуєте цю тему і точно маєте думки з цього приводу. Справа в тому, що дійсно я дуже детально досліджувала цю тему. Дуже багато ефірів ми зробили, оглядаючи те, що звучало в ефірах. Це декілька потоків інформації. Один з потоків передбачав те, щоб заперечувати в головах українців те, що Росія веде проти нас війну, і ці люди 8 років працювали на те, щоб переконати українців, що ніякої війни немає, що це все громадянський конфлікт, державний переворот, тощо, тощо, тощо. Це одна з таких, один з полюсів, на якій працювала такого типу пропаганда. Також працювало дуже багато інших полюсів, і вони були прив'язані, по-перше, до меншовартості, до насичення нашого ринку російськими фігурами, російськими контекстами, для того, щоб ми менше цікавилися українським. Також поширення всіх цих фейків, які пов'язані з біолабораторіями, з тим, що ми знаходимося під зовнішнім управлінням, з тим, що треба носити в шапочку з фольги буквально. Дуже багато нісенітниць звучало в ефірах системно, і навіть якщо самі журналісти не озвучували цього, ну, принаймні, вони себе так називають журналістами, я вважаю, що це робота пропагандистів або робота просто статистів, які знаходяться поруч з спікерами в ефірах. Навіть якщо вони не озвучували ці думки для того, щоб, тримаючи в голові те, що це ризики, і потім за це треба буде відповідати, гості, яких добирали до ефірів, добирали системно, добирали дуже у великій концентрації, говорили самі за себе. Ну, тобто, якщо ви декілька разів на місяць запрошуєте в ефір Євгена Мураєва, який розповідає про те, що взагалі ніякої Крим не окупований, війни ніякої немає, українці самі винуваті, нам треба щось зробити з державним переворотом, який стався у 2014 році, то таке системне запрошення гостей говорить саме про політику тих журналістів, які працюють тим чи іншим чином. Тож зараз величезна робота має бути проведена, по-перше, для того, щоб підняти всі ці архіви, і вони, зокрема, у мене є, і на своєму каналі. А вони зачищають. Я... Точно, мадам Спушкінська із Житомира починає зачищати свої ефіри там з одним іспанським, так би мовити, недочоловіком. Не лише з ним. Не лише з ним, а і з Медведчуком ефіри зачищаються, і з Кивою, і з Рабіновичем, власне, з усією цією кампанією, пов'язаною з ОПЗЖ, і всіми спікерами, які відстоюють кремлівський порядок денний. І не лише пані Влащенко це робить, дуже багато інших журналістів намагаються, ну, тих, хто називається журналістами, намагаються відкраскатися від свого попереднього досвіду, забуваючи про те, що навіть якщо ви видаляєте власні ефіри або канал перестає функціонувати на Ютубі, все одно хтось колись передивлявся те, що ви робили, і у мене є, ну, досить великий архів саме на тих гравців, які грають зараз ключову роль у телевізійному марафоні. І зараз, на жаль, Міністерство культури та деякі спікери від влади виголошують тези стосовно того, що не на часі нам розбиратися з колаборантами, а на часі нам всім згуртуватися і працювати разом проти ворога, забуваючи про те, що напередодні вторгнення ці ж люди відпрацьовували історію про те, що нам треба якось перетерпіти ці складні дні, і що Росія, звичайно, ніякого вторгнення робити не буде, і що у нас з Росією братські стосунки, і нам треба якось миритися. І всі ці люди, вони закладали думки про капітуляцію своєї аудиторії. Капітуляції не сталося, і зараз їм доводиться дуже активно працювати
перефарбовуватися. Більше того, я можу сказати, що цинічним виглядає те, що ця робота ведеться дотепер. Тобто вона не зупинилася 23 лютого і після 24-го навіть ті, хто перефарбувалися, вони перефарбувалися досить відносно, тому що продовжують вести роботу, запрошуючи дуже активних спікерів, які захищають порядок денний Кремля, запрошують українців, так би мовити, типу Олександра Роднянського, який розповідає, як він покаявся, як він зараз буде працювати на інтереси України. І я наведу просто один маленький приклад. Зараз з'явилася інформація про те, що Олександр Роднянський збирається знімати телесеріал. І нам дуже сильно бракує, звичайно, серіалів з російською оптикою на російську тему. У нас ж переповнений ринок українським продуктом, історіями саме про нас, тому Роднянський через те, що про українців знято вже дуже багато, знімає серіал про становлення, планує знімати серіал про становлення Путіна. І планує цей серіал знімати на підставі книги Зигаря «Кремлівська рать», ну щось там таке, який описав весь цей процес. І ви знаєте, я зараз от перечитую, після того, як я прочитала, що планується такий серіал, і прочитала, що це знову ж таки занурення українців чомусь у російський порядок денний, я вирішила переглянути цю книжку, бо я її колись давно читала, цікавилася, і я бачу там серед фігурантів, серед злочинців, які працювали проти України, на знищення України, серед тих, хто придумував оці всі мислеформи, які зараз дотепер нав'язуються як російському соціуму, так і українському соціуму, ці вороги нашої держави, вони зараз присутні в наших ефірах і в наших культурних продуктах, навіть якщо це не в протягом марафону відбувається, це відбувається в інтернеті, це відбувається в ефірах досить помітних медійних особистостей, і нас знову ж таки занурюють у порядок денний, пов'язаний з Кремлем, пов'язаний з Путіним, пов'язаний з тими людьми, які ще 20 років, не побоюся цього слова, тому прошивали своє суспільство тим, що їм треба, що навколо вороги, що Україну треба підкорити, що Україна як окремої держави існувала не може, що Путін найвеличніший і так далі, і так далі. Всі ці люди, які працювали на те, щоб створити ту систему, яка на нас посунула і нас зараз вбиває, ці люди далі продовжують бути присутніми у нашому просторі. І я бачу, що ніхто не зупиняє, не збирається зупинятися. Тань, а вони це роблять по інерції просто, ну, якби, бо звикли це робити. Це, чи все ще відробляють оці от там інвестиції певні, які були в них закладені? Ну, мені здається, що, по-перше, це певна інерція, тому що у тебе є у облаштовані такі стосунки і зв'язки з тими, з ким ти співпрацював останні роки. Ну, якщо взяти, наприклад, Роднянського, він абсолютно не занурений був останні 15 років мінімум, а то, мені здається, і більше, 20 років, скільки його немає в Україні. І та він навіть коли він був в Україні, він не сильно про Україну і знімав. Ну, давайте дивитись ну, правду. Власне, але тоді все-таки 1+1, я згадую 90-ті роки, я згадую своє відчуття від того телепродукту, який робив цей канал, тоді він був фантастично цікавим і саме робив з мене ту українську дівчинку і робив для мене те українське телебачення, яке мені хотілося отримати в 15-20 років, це той період. А потім, ну, ви бачите, на що перетворився зараз канал, і от Роднянський, знаходячись у цьому порядку денному, сконцентрованому на Московщині, і серіали, які він там знімав, і цей серіал по Білій гвардії чи Дням Турбіних. Ну, тобто у нього дуже великий фокус саме на російський порядок денний, і він просто не здатний переключитися на український простір, тому що всі прошивки у нього вже російські. Відповідно, всі зв'язки у нього російські, і відповідно йому простіше знайти якусь таку тему, ніж починати з нуля знімати серіал про те, що відбувається зараз, або про шістдесятників, або про тридцяті, або про 90-ті, або про те, як з нульових до... Ну, фактично він бере період нульові тире 10-ті роки для того, щоб розказати про становлення Путіна, але мені здається, що цей період можна було б розповідати не про становлення Путіна, а про процеси, які відбувалися в Україні. Він просто не здатний переключитися. Ну, і плюс я бачу все одно дуже велику активізацію російських спікерів навколо того, що вони намагаються уже заявити свої права на український простір через те, що Україна
змогла, а ми не змогли, тому нам треба брати той культурний продукт, який надбала собі Україна. Зокрема, я вчора ввечері прочитала статтю Дмитра Бикова про Василя Стуса, і виявляється, Василь Стус росіянам зараз більш потрібен, тому що українці вивчили уроки, які нам дав Василь Стус, а росіяни не вивчили, тому вони мають читати і вчити Стуса. Ну, це вже нонсенс, це тобто продовження йде апропріації української культури, і склеювання це у один великий такий кавалок тригідійності: Білорусь, Україна, Росія, все одно три сестри, і нас все одно не випускають. І тому я думаю, що також є важливим фактором те, що продовжуються оці процеси культурного насичення українського простору російськими наративами, російськими героями, російськими процесами для того, щоб в жодному разі українців не випустити з цього поля зору. І не випустити їх з от тих от наративів, які важливі для того, щоб далі продовжувати склеювати нас в один організм. І це саме тому, чому небезпечні зараз нам, і взагалі, в принципі, для України небезпечні так звані «хороші русські», там від навіть тих, хто критикує Путіна, тому що критикувати Путіна це одне, а відмовитися від російської своєї імперськості і шовінізму. Ми ж чудово розуміємо, що куди не поїде цей хороший русський у Францію, там я не знаю, в Житомир, він там і буде будувати свою велику Росію із того, що є в нього під руками, навіть якщо це буде там, я не знаю, глина, гілочки і кізяки коровлячі. Так, або він буде запозичувати культуру тієї країни, в яку приїжджає, і накладати її лекалом, і говорити, що це той продукт, який потрібен росіянам. У росіян дуже велика проблема з тим, щоб створювати своє. Їхня культура, взагалі, їхня культура, архітектура, те, що було створено, воно засноване саме на наслідуванні чужої форми, і вони думають, що за рахунок наслідування форми вони зможуть створити щось своє. Але росіяни ніколи не працювали над тим, щоб працювати зі своїм глибинним. У них немає авторів, які говорили про душу народу, нації, чи як можна назвати це утворення, населення Путіна, населення Ніколая II, населення Леніна і Сталіна. У них не було ніколи митців, які працювали з глибинним несвідомим. У них завжди були митці вітринні, які просто відпрацьовували інтереси і порядок денний, що диктувала їм верхівка. І, відповідно, вони, обслуговуючи інтереси верхівки, близько не наближалися до потреб саме суспільства, на відміну від українських авторів, які дуже глибоко пропрацьовували саме те, що відбувалося, ті обговорення, які відбувалися у соціумі, ті процеси, які відображають наш оцей ось поступ історичний. І я зараз, ну, окрім інших проєктів, один із моїх проєктів, які я веду, це читанка, в якому ми в цьому проєкті ми читаємо українські книжки, написані 100, 150, 50, 30, 20 років тому. І я бачу, наскільки українські автори працюють з глибинним. Вчора, наприклад, ми розбирали Григора Тютюнника, і мені здається, що людина, яка, по-перше, це дуже недооцінений автор, про якого ми мало знаємо, якого ми мало досліджуємо, а по-друге, він дійсно працює саме з глибинним, несвідомим, суспільним і відображенням українського суспільства, а не обслуговує замовлення верхівки. На жаль, у росіян ніколи такого не було. Тому вони зараз дуже з великою готовністю кидаються на класний продукт, хай то українців, але або французів, або американців, або, я не знаю, кого завгодно, вони мавпують форму, але вони не розуміють, що мавпування форми не замінить глибинної роботи з суттю нації, з суттю того населення, яке там живе, тому що мені важко називати їх націю. Я вважаю, що це населення просто, з яким ніхто ніколи не працював, і вони весь час намагаються витягти когось, хто їм порішає цю проблему за рахунок виняткової форми, за рахунок забирання українського, апропріації. Я вже передбачаю, що скоро вони собі присвоять Бандеру і скажуть, що це їхній провідник російського супротиву системі чи щось таке, тому що вже йде навіть до цього, бо у них немає таких особистостей, і їм треба їх запозичувати. Можливо, саме через те вони і пхаються туди, де таке є. Ну, тому що, мабуть, ж, очевидно, підсвідомо вони відчувають, ну, хто ти?
бурят, таджик, перший раз нутеллу побачив в Гостомелі, пральну машинку. Ну, нема за що триматися їм за своє. І в цьому полягає, власне, різниця світоглядів. Але я ще хотіла запитати, вони, ну, пусті вони всередині, це правда, якщо вже дуже так банально говорити. Але вони намагаються витерти і в нас те, що залишилось. От вони в школі на тимчасово окупованих територіях перше, що вони роблять, там повикидали книжки з історії і розказують діткам, навіть просто, які по вулиці гуляють, що ми вас освобождаємо, як і та Бандера, ваш батька. І я просто хочу нагадати, що дітки в Україні зараз граються в блокпости. От по-справжньому, вони їм, ну, от вони так хочуть, рефлексують вони на це. В що граються дітки на Росії зараз? В безногого батю з букви Z? Ну, фактично, що вони зараз роблять зі своїми дітьми, це один із яскравих прикладів того, що можна показувати іноземцям, які зовсім нічого не знають ні про Росію, ні про Україну, ні про природу агресії Росії, це показувати, як вони тілами своїх дітей викладають букву Z на підлозі, в дитячих садочках, в школах, на асфальтах, вишиковують їх якимись колонами, вишиковують їх в ці колони колясок. Я не знаю, я бачила, що, ну, наприклад, серед одного з популярних видів товарів в Росії є конверт, у якому забирають немовлят з пологового будинку в кольору хакі з погонами і з якимись іншими такими ідентифікаторами військового. Тобто вони з свого пологового будинку свою дитину виносять уже у воєнній формі. Це абсолютний культ насилля, який не проговорений, не усвідомлений, який просто прошитий у цьому суспільстві. І, на жаль, по дорозі, окрім цього, вони калічать також українських дітей, що проживають на окупованих територіях, створюючи всі ці юнармії. Ну, починаючи це, в принципі, з віку 2-3 років дуже активно, коли діти тільки починають знайомитися з світом. І, здається, я бачила якийсь документ, в якому є методичка про те, що розмови про війну треба починати з дітьми взагалі на території Російської Федерації з 2-3 років. Тобто, садочку, як тільки там садочку не здатні це усвідомити, треба починати прошивати у них готовність умирати за Родину. Ще хотіла поговорити про формування культів. У нас 2 хвилинки залишаються. Я сподіваюся, що ми встигнемо. Ми зараз справді, ну, модно дуже все українське. Ми піднесені, ми пишаємося. Світ пишається, що знає там когось українську. Але в той же час у нас, як на мене, відбувається трошки підміна понять і вилазять культи там Арестович парфуми. Там ще якийсь дядечко, якого на футболках друкують. І мені здається, можливо, я помиляюся, можливо, ви мене виправите, але ми зараз поступово формуємо собі культ особистості. Я думаю, що така спроба є, і така спроба є з боку тих, хто не дуже розуміє природу українця і природу того, що насправді ми шануємо і наскільки ми класно можемо відрізняти фейкове від справжнього, наносне від того, що дійсно формується природнім чином. І я розумію, що напевно аудиторію, і на жаль, цієї аудиторії досить багато в Україні, тому що її створюють саме через, ну, цей ось утопляючий телевізійний продукт, він створений для того, щоб такі технології працювали. Але якщо взяти активну частину суспільства, то такі технології уже просто не працюють на нас, а через те, що активна частина суспільства дуже активна, то вона працює на те, щоб цей гіпноз для курей не розповсюджувався далі. Тому зараз відбувається така тектонічний злам, і мені здається, що, можливо, в короткочасній стратегії така історія може спрацювати, але це дуже не надовго, тому що українці дедалі більше починають розбиратися в самих собі. Дякую, Таню. Дякую і за те, що допомагаєте українцям розбиратися в самих собі. Тетяна Микитенко, журналістка, блогерка, була з нами на зв'язку.